Видовище, що дивує та зачаровує, у Кам'янці-Подільському вчергове пройшов всеукраїнський чемпіонат України з повітроплавного спорту на теплових аеростатах. Цьогоріч змагалися 16 повітроплавців з різних куточків України, а кам'янчани та гості міста мали унікальну нагоду двічі на день спостерігати, як небом пливуть величезні барвисті кулі. Та що для глядачів розвага, для професіоналів – серйозна справа. Екіпажі мали виконати кілька завдань різного рівня складності. Точність та злагодженість роботи пояснює нам минулорічний чемпіон Роман Савчук. Одно завдання було в этом польоті на точність. Крест лежав на валах в крепості Кам'янця-Подільська. І второе завдання треба було в заданому районі облетіти максимальну площадь. Пан Роман приїхав з Києва. Розповідає, повітроплаванням займається ще з 2002 року. Цій справі спеціально вчився у Феодосії. У нас тут три баллона с газом, вот горелка и оболочка, и корзина. Это высотомер, высоту показывает и скорость подъема, спуска. 200 км сегодня. Цього дня він підіймався в небо один, а ось зібрати кулю йому допомагає ціла команда. Мы летим по ветру, как бы есть прогноз, есть метеоинформация, но уже в полете все это уточняется, и ты уже... Как бы есть задание, которое надо сделать, стараешься их сделать, и потом уже выбираешься площадку для посадки и садишься. Повітроплавання – задоволення не з дешевих, позаяк і куля, і саме спорядження, та й газ дороговартісні. Тож участь у таких змаганнях влітає в добру копійку. Проте, запевняє пілот, воно того варте. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.